И всем привет, вы на канале Марк Бро, на канал, ставьте лайк. Сегодня мы будем заниматься другую частину, как мы выживаем на сервере Фэнкрафт. Там. Будем играть зараз там. Якщо набере 15 лайк. Дивіться, ми зараз вам покажемо, що ми привезли за ду на Ореста базу. Йо, сюди. Ні? А в тебе та штука здохла. Капец. Ну, Орест був добавив, коротше, плагін. Такий. На ядерні бомби, типа. Але він вже їх видалив. Плагін. Просто тестував, так. Так, побігли оце. Він зробив через верхній ад дорогу. Ну, тут досить довго бігти, тому я зараз поставлю відео на паузу. Так, ось ми вже вернулися в верхній світ, бачите? Зараз там. І йдемо зараз займатися своїми справами. Бачите, хтось то все був підірвав, от-от. Так. Та-та-та. Ну ось я вже підходжу. Орест буде будувати спавна, я буду будувати ось того хрущу. У мене рейд. Зараз будемо рейд, я буду рейд відбувати, все. Добре. На мене рейдери напали, от біяха. Орест, поможеш? Рейд відбити. Ми вже першу хвилю відбили. Так. А от я бачу їх. О, йо! Вони ззаді. А! Тут той придурок з тим топором, мені з нього ізумруд випав. Бачиш, збив той. Чи от така в нас фігня робиться? Все пішло не по плану. Нас. Так? Так, він є. Учеліки, дивіться, хто там. Давайте ще раз мене бикає. Дивіться, стільки воно вже на ньому нанесли урона. Випало. Давай вже потім. Так. Ми йдемо зараз займатися. А ні, чекай. Ще один десь є. Ні, не хочу. Ми вже успішно відбили рейд. Ось вже мені Орес показав, де я лежить на заряд, я буду його добувати.
Для матеріалу. Я казав на ДЗ. Так, добуваємо. Вікна в мене є. Якщо що тобі камінь треба? Камінь є, може колись буде треба, колись. На жаль, вироста пропало світло, і в мене теж інтернет вибуває. Дуже слабий пінг. Бачите, я вже накупав блок, ще андезит накупав, ще діурит, ну і андезит. І на цьому я буду закінчувати. Всім папа, удачі. Якщо набирати 15 лайків, ми будемо пробувати знімати другу, третю частину. Всім папа. Удачі.